Вітаємо телеглядачів телеканалу ЮА Тернопіль. Нагадуємо, що в ефірі програма «Файний ранок» у студії «Файного ранку» Михайло Павленти, Ірина Прокопишин. І ми також вам нагадаємо, для тих, хто щойно до нас приєднався, що ми продовжуємо наш файноранківський телемарафон. Щодня ми зв'язуємося з українцями, які проживають в тій чи іншій країні світу, аби дізнатися, яка ж ситуація стосовно захворювання на коронавірус саме в цій країні. Сьогодні в нас, власне, на скайп-зв'язку Італія. Там проживає українка Ольга Федорців. Пані Ольго, доброго дня. Доброго дня. Кажу вам доброго здоров'я від усієї редакції «Файного ранку», а також від суспільного мовника. Повторюсь, як ніколи, актуальне зараз це вітання. Тож, приступимо одразу ж до нашої розмови. Пані Олю, хочеться запитати, в якому саме місці в Італії ви зараз знаходитесь? Знаходжуся в самому епіцентрі спалаху оцеї хвороби, яка зараз, цього вірусу, яка зараз не шкодує нікого. І я в провінції Бергамо, але це я знаходжуся в містечку Романо ді Ломбардія, яке між Брешією і Бергамо, саме в самому епіцентрі спалаху. Також цікавить нас той момент, скільки часу вже в Італії триває карантин і доки він триватиме. Що говорить про це, власне, влада країни? Карантин був введений з 1 березня. Це вже перестали були працювати всі навчальні і дошкільні заклади, а також всі церкви. Було припинено вже відправлення всіх мес. Це було з 1 березня, все припинено. Але з 8 березня, коли почало дуже раптово зростати число інфікованих людей, з 8 березня вже був введений надзвичайний стан. Пані Олю, власне, аби ми оцінили більш повніше масштаби інфікування, більш повніше масштаби поширення та розповсюдження коронавірусу саме в вашому регіоні, чи відома вам кількість населення саме того містечка, в якому ви проживаєте, кількість інфікованих та, можливо, осіб, які одужали, про осіб, які наслідки з якими летальні, не будемо запитувати, аби не, ну, в лишній раз не турбувати, не тривожити? Ну, скажу так, кількість населення нашого містечка приблизно 20 тисяч населення. Інфікованих точно є, бо тут нема такої, знаєте, статистики чи за село, за місто, а йде все по Ломбардії і в загальному Бергамо і Брешія саме більший такий спалах. Йде в основному цифра загальна. Але скажу точно, що за один тиждень було померлих тільки в містечку, в якому знаходиться біля 20 тисяч населення, 29 людей. В тому числі, хочу сказати, на превеликий жаль, померла моя хороша знайома, моя подруга. Співчуваємо щиро у цьому. Пані Олю, попри те, що, як ми зараз слідкуємо за найсвіжішою інформацією, бачимо, що у Китаї фіксують нове зростання спалахів, кількість їхня знову ж таки повернулася, збільшилася. Яка статистика у вас? Чи, можливо, у вас все йде до спадання? До спадання поки що не йде. Буквально два дні назад була цифра в 100 чоловік менше захворювання і на 150 чоловік менше було смерті. Ми всі зраділи цьому. Коли, скажімо, прогресувала смертність, прогресувала більшість інфікованих, шокували цифри, коли було 600 людей мертвих, коли було 500, коли було 700, з кожним днем все зростало. Але буквально два дні назад цифра трошки зменшилася, всі зраділи. Навіть ті цифри, що на 100 чоловік менше було інфікованих, на 150 було менше мертвих. На жаль, за вчорашній день, за сьогоднішній день ще таких нема, статистики за сьогоднішній день немає. На вчора це ж було знову таки, повернулася цифра катастрофічна така, яка була на суботу, 743 смерті на вчора було. І плюс, що збільшилося на 5250 людей інфікованих. Загалом, де зараз по Італії, більше 60 тисяч людей інфікованих.
Число вражаюче дуже. Так, насправді так. І дійсно, ви сказали про те, що введено надзвичайний стан. Надзвичайний стан, власне, є певні передумови і певні обмеження, коли введений надзвичайний стан в тій чи іншій країні. Стосовно адміністративних і, можливо, таких кримінальних покарань, які саме присутні, якщо людина не дотримується того чи іншого розпорядку. Так, в Італії, ну, досить, скажімо, люди є дисципліновані, і я би сказала так, на мою думку, люди є дисципліновані, але, скажімо, багато хто і не дотримується цих правил. Буквально вчора ввечері прем'єр-міністр Джузеппе Конте увів нові правила адміністративного, оцих, скажімо, певних покарань, так? Так, покарання. Якщо до цього часу, до вчорашнього дня, хто не дотримувався оцих правил, був штраф 400 євро або арешт на 3 місяці. Зараз штраф підняли, буквально вчора ввечері, я слухала по телевізору, до 3 тисяч штрафу. Хто не буде дотримуватися правил. Ввели, скажімо, знову зміни на закупи, якщо можна було собі робити закупи, для цього потрібен був сертифікат спеціальний, видавали з комуни, з місцевої ради. По цьому сертифікату можна було переїхатися в інше село чи в інше місто, то можна було 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень зробити закупи. Зараз строго 1 раз в тиждень з кожної сім'ї можна зробити закупи, і не більше. Пані Олю, у нас на сьогоднішній день є така інформація, що карантин в Україні триватиме до 24 квітня і оголошено загальноукраїнську надзвичайну ситуацію. Яке повідомлення отримуєте від влади стосовно продовження карантину у вас, доки триватиме попередньо? Ви знаєте, ще поки що таких змін конкретних не було. Було запроваджено до 3 квітня, поки що це число залишається. Так як я особисто, я працюю по догляду за літньою людиною, ми баданти до 15-го. Для нас окремий є пункт, до 15 квітня ми не маємо права виходити, тому що щоб не наражати на небезпеку ні себе, ні літніх людей, які в першу чергу підлягають зараженню цим вірусом. Власне, пані Олю, ще одне питання стосовно вашої безпосередньо професійної діяльності. Є інформація про те, що влада Італії карає громадян інших країн, власне, представників такої професії, представником якої професії є ви, за те, що вони, можливо, можуть інфікувати саме італійців. Чи передбачені штрафи, власне, чи це правда чи міф? Спростуйте або підтвердіть цю інформацію. Так, правда. Для баданти теж є окремий пункт закону. От іменно, щоб в даний момент, щоб ми ніхто, хто по закону, без контракту, ми не маємо права виходити. Якщо ще там з контрактом люди, да, вони, можливо, немає нікого з родичів і мусить піти, чи треба в аптеку, чи зробити закупи, ця людина мусить піти, тому що щось треба в хаті їсти. Хто без документів, хто працює не в регулі, не по контракту, не має права виходити. Дуже строгі закони, але з іншої сторони, тут, скажімо, не годно знати, хто кого більше може тут наразити. Зрозуміло. Так, тому що вони всі були вакциновані, і люди літнього віку. То не завжди так є, що людина молода, яка працює по догляду, баданте, вона може бути носієм цього вірусу. Неправда. Тому що, скажу з прикладу от моєї подруги, вона молода жінка, 62 роки жінці, вона померла, але її підопічна, яку вона доглядала, їй майже 100 років, вона жива і здорова. Тому що вони вакциновані. Да, вони більшості людей літнього віку помирають, але є такі, кого це не торкається. Тут вже, скажімо,
Це вже доволі індивідуально, насправді. Так. Ще скажіть, будь ласка, ми тут згадали про міфи, про фейки, які мігрують на просторах інтернету. Звідки черпаєте інформацію? Тому що попередньо спілкувалися з жителькою Сполучених Штатів Америки. Знаємо, що їм безпосередньо на мобільні телефони влада того чи іншого штату надсилає повідомлення, так, про найактуальніше. Звідки ви, зокрема, дізнаєтеся важливу інформацію? Слідкую за нашим регіональним телебаченням. Ломбардія, третій канал телебачення. Слідкую, стараюся слідкувати, хоч, скажімо, новини шокуючі такі, іноді вже психологічно не витримуєш цього, тому що, але це реальність. І хотіла би від себе дуже навіть, і скажімо, застерегти. Можливо, мені багато дуже дзвінків зараз, так само з України, з Польщі, всі мої знайомі, всі мої друзі на Фейсбуку. І пишуть мені, і дзвонять на Інстаграм, і питаються, чи насправді воно так є. Так, воно насправді так є. І все, що пишеться в інтернеті, все, що ми постимо, все, що ми поширюємо, не просто, щоб залякати когось, не просто, це для того, щоб застерегти когось від цієї біди. Бо насправді, коли я бачила в Тернополі, вирували ще стихійні ринки, а в нас тут вже масово люди помирали, боляче дивитися на це. Тому що ми маємо Італія, медицина в Італії одна з найкращих в світі. Так, в Україні ми знаємо, що не є воно так. І не дай Господи, не приведи Господи в Україну оцего, що робиться тут, не справляються медики, падають з ніг. Це не вигадки, це не видумки, це реальність. На жаль. Олю, ще наостанок хочемо вас запитати про послідовність дій громадян Італії. Так, чи є якісь рекомендації від влади, від медичних працівників, якщо є підозра на те, що людина підхопила, власне, цей вірус? Що поетапно має робити громадянин Італії? В першу чергу, що має робити, це зв'язатися зі своїм лікуючим лікарем, медиком бази. Тому що викликати, просять навіть, скажімо, теж публікують по телебаченню, не викликати зразу швидку допомогу, тому що, по-перше, не вистачає місць в лікарнях. Це раз. Інший раз, коли людина ще не, вони, ну не знаю, наскільки це може воно так добре чи не добре. Приїжджають вже в критичному стані, коли вже людину майже забирають, тому що коли вже дихати не дає, бо на початках, на перших порах просить не викликати швидку, тому що насправді місць немає лікаря. І приходиться лікарям, так, приходиться їм іноді навіть вибирати, вже робити вибір прямо в лікарні, кого рятувати, а кого ні. Тому що зараз вірус немає віку. Молоді люди, знаю яких серед італійців. Дуже мені так само шкода, бо тут багато людей я знаю, багато знайомих моїх. Молоді люди, 60-річного віку і молодші, зараз заражені, інфіковані цим вірусом. І тому що він зараз не має віку, бере всіх. Лікарі хворіють, лікарі помирають. Дуже шкода. І тому просить всіх на перші симптоми самим рятуватися, зв'язуватися з своїм лікарем сімейним і по телефону консультуватись відповідно. Так. Власне, ще, пані Олю, не можемо оминути такий психологічний аспект боротьби із коронавірусом, попри те, що зі всіх сторін ми чуємо інформацію, яка насправді є жахливою. Як зберегти свою психіку, як не панікувати? Можливо, ваша порада. Знаємо, що зараз дуже багато молитовних правил вводять люди, спільною молитвою борються, чи якимось іншими засобами. Як ви заспокоюєте свої нерви, як не розповсюджуєте паніку, так, своєрідну паніку? Знаєте, скажімо так, ми кожен, якби кожен мозок свій реагує по-своєму. По-різному, так. Тут без паніки теж не може обійтися, тому що такого я на своєму віку, дійсно, такого я не зустрічала, слава Богу, і хоч би я його не зустріла, і, скажімо, ми ніхто не знаємо тут, який завтрашній наш день, тому що ми всі тут знаходимося в зоні ризику. Але, дійсно, треба себе брати в руки, думати про своїх рідних, яких ми залишили в Україні,
мої діти знаходяться, моя сім'я знаходиться в Чортківському районі, в місті Чортковій. Ми повинні думати за них, за всіх наших земляків, тернополян, українців. Кожна людина, кожен громадянин України болить нас особисто. І треба думати про майбутній день. Звичайно, тут скажімо, без паніки, можливо, і не обходиться. Але ми повинні бути сильними, ми повинні думати і за нас, і за наших рідних, за наших близьких. І... Дякуємо. Дякуємо. Пані Олю, ми вам в свою чергу бажаємо дійсно сили, витримки, здоров'я. Це надзвичайно важливо саме зараз. І сподіваємося, що зовсім скоро так, це все завершиться, і ми будемо говорити тільки про позитивні моменти. Так, сподіваємося, що завершиться дуже скоро, бо і психологічно, і фізично важко, тому що, звичайно, карантин – це є стрес для організму, але зараз ми думаємо про те, щоб вижити і йти вперед. Звичайно, я бажаю всім здоров'я, я бажаю всім бути максимально обережними, максимально зберігати правила карантину – це саме перше і необхідне, чого повинні дотримуватися люди. Кожен повинен це зрозуміти сам для себе, для своїх рідних, для своїх близьких і для всієї країни, і для всього світу. Ми повинні бути самодисципліновані, і це перше, від кожного особисто нас це залежить. Дякуємо. Дякуємо, пані Олю. Будьте здорові, будьте сильні. Дякуємо вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадуємо, спілкувалися ми сьогодні із українкою, яка на даний момент проживає в Італії. Щодня дивіться, слідкуйте щодня розмови з різними людьми, які проживають в різних країнах. Нагадуємо, ми спілкувалися вже з жителями Сполучених Штатів Америки, Австрії, сьогодні Італія. Далі буде. Залишайтеся з файним ранком.